Це Кропивницька школа номер 25. Відсьогодні на дистанційному навчанні тут учні початкових класів. Це 545 дітей. Не вчаться у школі через відключення водопостачання, каже керівниця 2 А класу. 29 учнів у нас в класі. І сьогодні ми просто на дистанційному навчанні. Євгенія Токар, мама другокласника, каже, про дистанційне навчання попередили минулого четверга. Я вважаю, що це створює неабиякі проблеми для батьків, в кого є учні школярі молодшої школи, оскільки це діти маленькі, які не можуть самі себе організувати, яких не можна залишити одних вдома. В нашому випадку це буде бабуся, яка допомагала мені минулого року. Для дітей, яких немає з ким лишити, у школі створили чергові групи, розповідає директорка. Це зв'язано ще із харчуванням. Тому ми прийняли таке рішення, щоб перші-четверті класи сьогодні були вдома. Вони, у них учителі проведуть онлайн-уроки, а запаси води ми все одно зробили. Для діток перших-четвертих класів, яких, можливо, батькам немає з ким залишити, ми створили 4 чергові групи. Але ніхто не привів дітей в ці групи. Показує, запас технічної води зберігають у вбиральнях. В період карантину не менш важливо, щоб достатня кількість води була, то щоб працівники мали можливість дотримуватись правил гігієни рук, миття рук і таке інше. Додаткових перевірок саме по тому, як організований режим прибирання вологого або миття рук на період відсутності централізованого постачання, їх не передбачено, вони не проводяться. Через відключення водопостачання, крім цієї школи, ще 6 шкіл Кропивницького частково перейшли на дистанційне навчання. В 20-ту воду цистерною привіз водій водоканалу. В цілому 142 класи у нас працюють дистанційно. Це 4079 учнів, тому що для підвезення води, для приготування їжі необхідний спеціальний транспорт. І такого транспорту недостатньо для того, щоб задовольнити всіх. Учні, які були на дистанційному навчанні, повернуться в школи завтра. Ірина Полулях, Руслан Фошка, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.